Вітер Олена, настоятелька греко-католицького жіночого монастиря. Під час війни переховувала в монастирі єврейських дітей від нацистів та надавала допомогу бійцям Української повстанської армії. У 1945 році заарештована співробітниками НКВС та засуджена до 20 років каторжних робіт. У 1976 році за врятування єврейських дітей Олена Вітер перша серед українців отримала почесне звання «Праведник народів світу».